Вітаю всіх на нашому регулярному брифінгу. 239-й день повномасштабної війни. Уся дипломатична команда президента Зеленського продовжує працювати на зміцнення України та наближення перемоги над Росією. Коротко розповім про обстановку на дипломатичному фронті та основні результати роботи. Перша – протиповітряна оборона. Завдання номер один, яке поставив глава держави, це створення повітряного щита над Україною. Ми перебуваємо у постійному контакті з партнерами і по лінії МЗС, і по лінії Міноборони, і по лінії Офісу Президента, і активно працюємо над зміцненням протиповітряної та протиракетної оборони нашої держави. Все не можу розповідати, але повідомлю, що після варварського обстрілу 10 жовтня низка країн негайно відреагувала рішеннями про постачання додаткового обладнання та прискорення ухвалених раніше рішень. Німеччина пришвидшила передачу першого комплексу «Айріс-Т». Він негайно став на бойове чергування і вже захищає нашу землю і людей. Працює відмінно, і ми вдячні німецьким партнерам. Я говорив минулого тижня з іспанським колегою Хосе Мануелем Альбаресом і закликав серед іншого надати Україні іспанський комплексний «Хоук». Я вдячний йому та уряду Іспанії за швидке рішення про надання цих систем. Це надійний, перевірений часом комплекс, до якого є великі запаси боєприпасів у наших партнерів. Зараз, на доручення президента, ми працюємо над отриманням таких систем також і з інших країн. Вони надійні і потрібні нам. Ми робимо особливий акцент на забезпеченні стабільного постачання боєприпасів для протиповітряних сил. У цьому контексті я особливо вдячний Нідерландам та моєму колезі Вопке Хукстрі. Нідерландська сторона почула наші заклики та вирішила оперативно надати додаткові боєприпаси для ППО. Причому уряд Нідерландів свідомо вирішив відійти від своєї політики не оголошувати про постачання зброї та повідомив про це публічно. Все більше європейських урядів розуміють, що відповідь на російський ракетний терор має бути лише одна – показове та суттєве посилення підтримки України. Франція, Італія і низка інших європейських країн також ухвалили рішення про зміцнення протиповітряної оборони України. Ми також працюємо з американськими та іншими союзниками над прискоренням надання нам систем NASAMS та інших комплексів. Ви знаєте, що деякі рішення вже ухвалені, йдеться саме про терміни прибуття комплексів в Україну. Тема протиповітряної оборони була ключовою на моєму вчорашньому виступі на Раді міністрів закордонних справ ЄС. Сталося так, що мій заклик був особливо показовим, оскільки в Києві в цей час тривали сирени протиповітряної оборони і включатися на засідання довелося прямо з бомбосховища. Вперше в історії міністр брав участь в цьому ключовому засіданні глав європейської дипломатії з укриття. Я закликав європейських колег, надайте якомога швидше додаткові комплекси протиповітряної оборони та боєприпаси. Це найбільш дієвий і безпосередній внесок в порятунок життів і захист від російського терору, який можна зробити. Без перебільшення, протиповітряна оборона рятує життя. Підтримка України – це не благодійність, це найкраща інвестиція в європейську безпеку та безпеку партнерів. З їхньою підтримкою Україна знешкодить російську терористичну загрозу для Європи та захистить стабільність та добробут кожної європейської родини, щоб європейським урядам не довелося це робити пізніше самим. Низка важливих рішень була ухвалена за підсумками вчорашнього засідання Європейського Союзу. Це і збільшення на 500 мільйонів євро підтримки для Збройних сил України в рамках Європейського фонду миру. Загальний обсяг цієї підтримки вже перевищив 3 мільярди євро. Нагадаю, ми в МЗС працювали над приєднанням до цього механізму протягом 2021 року, і в грудні минулого року рішення було ухвалене. Цей механізм дозволив під час уже повномасштабної війни оперативно мобілізувати фінансові ресурси Євросоюзу на покриття військової підтримки для України. Ще одне важливе рішення, ухвалене вчора в сфері військової допомоги, це започаткування військової тренувальної місії ЄС. Це дозволить організувати тренування для десятків тисяч українських військовослужбовців у рамках спільної політики безпеки та оборони Європейського Союзу. Давно назріле і перезріле рішення, і я вдячний всім державам-членам, які його нарешті підтримали.
Окремою темою, яку я порушив перед європейськими колегами, було розширення можливостей доступу України до матеріалів супутникового центру ЄС. Ми вже отримуємо дуже якісні та детальні знімки від Європейського Союзу, і вони нам дуже допомагають. Працюємо над розширенням цієї співпраці, але вдаватися в деталі не буду з очевидних причин. Ще однією темою стала так звана «вінтерзація Збройних сил України». Простими словами, допомога європейських партнерів у підготовці нашого війська до зими. Йдеться про зимову форму, взуття, обладнання для польових таборів. А це намети, модульні компоненти з автономним опаленням, генераторами тощо. Це системна робота, і вона вже приносить конкретні результати. Друга болісна тема, яка турбує всіх, це Іран. Ви бачили вчора заяву МЗС України з цього приводу. Ми офіційно назвали Іран співучасником злочину агресії Росії, воєнних злочинів та російського тероризму. Ще після перших збитих іранських дронів у вересні ми негайно відреагували та понизили рівень дипломатичних відносин з тією країною до мінімального. В принципі, це вже рівень, за яким лише розрив дипломатичних відносин. Ми не продовжили акредитацію посла та зменшили кількість співробітників в іранському посольстві до лише кількох осіб. Вчора на засіданні міністрів Європейського Союзу я закликав запровадити санкції проти Ірану за допомогу Росії у вбивстві українців. Жорсткі санкції проти Ірану особливо актуальні зараз, коли ми бачимо повідомлення про наміри іранської сторони передати Росії балістичні ракети для використання проти українців. Дії Ірану – це підлість та брехня, яку ми не будемо терпіти. Адже всі ці дії Іран зробив, паралельно розповідаючи нам про те, що він проти війни і не буде підтримувати зброєю жодну із сторін. Тегеран несе повну відповідальність за руйнацію відносин з Україною. З урахуванням численних руйнувань, завданих іранськими дронами цивільній інфраструктурі України, смертей та страждань, завданих нашому народу, а також у зв'язку з появою повідомлень про можливе продовження постачань Іраном зброї Росії, я вношу на розгляд президента України пропозицію про розірвання дипломатичних відносин з Іраном. Ми ніколи не займали антииранську позицію. Але після того, як Іран став співучасником злочину агресії та злочинів Росії на нашій території, ми сьогодні займемо дуже чітку і чесну позицію. Припинить Іран постачати зброю Росії. Будемо говорити про відновлення всього комплексу відносин. Ви знаєте, що вчора я звернувся до країн ЄС з проханням про надання Україні систем протиповітряної оборони. Цю тему постійно порушує президент України, міністр оборони в рамках Рамштайну. Ми також звертаємося до США і всі активно працюємо над цією темою. Ще одна новина на цьому напрямі – сьогодні Україна надійшла офіційну ноту уряду Ізраїлю з проханням невідкладно надати Україні системи протиповітряної оборони та започаткувати якісне співробітництво щодо отримання Україною відповідних технологій. Тепер перейдемо до іншої теми, більш глобальної в буквальному сенсі цього слова. Це нові можливості для України у світі і відкриття нових горизонтів для України. Мій пріоритет як міністра закордонних справ не лише працювати так, щоб в Україні було більше зброї для оборони, щоб ми перемагали Росію на всіх фронтах, але також в тому, щоб шукати нові можливості для просування національних інтересів України в кожному куточку планети, в кожному регіоні. Світ дуже великий, він не обмежується Європою чи Америкою. Наші інтереси всюди. І країни так званого глобального півдня – Азії, Африки, Близького Сходу, Латинської Америки – це грандіозний, нерозкритий потенціал для зміцнення глобальних позицій України, створення нових можливостей для українського бізнесу, розвитку політичної, економічної, освітньої, культурної співпраці, а також протидії російському впливу. Цього місяця я здійснив перше в історії турне міністра закордонних справ країнами Африки. Дуже успішно. Ви вже побачили перші негайні результати в голосуванні за історичну резолюцію Генасамблеї ООН, яку підтримали 143 держави, включно з усіма чотирма країнами, які я відвідав – Сенегалом,
Кот-д'Івуаром, Ганою та Кенією. Але це лише той результат, який на поверхні. Під час турне вдалося домовитися про цілу низку конкретних речей. Ми домовилися про проведення візитів до України президента Сенегалу, міністерки закордонних справ Кот-д'Івуару, розширення дипломатичної присутності України в Гані, відкриття в Акрі посольства України та розробки за участі національних зовнішньополітичних відомств комплексної дорожньої карти подальшого розвитку двосторонніх українсько-ганійських відносин. Невід'ємною складовою стали зустрічі представників вітчизняних і місцевих з країн Африки бізнесових кіл, у ході яких ми обговорили найбільш пріоритетні напрями практичної кооперації. Сільське господарство та агропромисловість, машинобудування, цифрові та інформаційні технології, фармацевтика. Ми уклали меморандуми про взаєморозуміння між Радою експортерів та інвесторів при МЗС і діловими асоціаціями та торговельно-промисловими палатами африканських країн. Домовилися опрацювати можливість створення спільної міжурядової комісії з торговельного та економічного співробітництва між Україною і Ганою. Переконаний, що таку комісію ми створимо. Організувати івуарійську бізнес-місію до України. Сприяти налагодженню взаємодії між українським та кенійським бізнесом. Ми підписали низку двосторонніх документів із зовнішньополітичними відомствами Сенегалу, Кот-д'Івуару та Гани щодо проведення політичних консультацій та підготовки дипломатичних кадрів. Через російський ракетний терор з використанням іранських дронів я був вимушений достроково припинити турне і повернутися до України. На моє доручення турне продовжив спеціальний представник України з питань Близького Сходу та Африки Максим Субх. Він вже відвідав Ефіопію, Мозамбік, Ботсвану, ПАР, а сьогодні відвідує Нігерію. Паралельно активізуємо і міжпарламентську взаємодію України та країн Африки. З 11 до 16 жовтня делегація Верховної Ради на чолі з першим заступником голови Верховної Ради Олександром Корнієнком взяла участь у 145-й асамблеї Міжпарламентського союзу у Кігалі в Руанді. Члени делегації провели низку зустрічей з главами делегацій країн Африки задля поглиблення міжпарламентського та політичного співробітництва, торговельно-економічної співпраці. 14-15 жовтня Олександр Корнієнко здійснив візит до Мозамбіку, де зустрівся з головою мозамбікського парламенту. Все це разом з телефонними розмовами і контактами нашого президента Володимира Зеленського є елементи однієї великої стратегії. Україна принципово переглядає характер українсько-африканських відносин та розпочинає еру українсько-африканського ренесансу. Минулого року ми розробили на доручення президента першу африканську стратегію. Вона вже діє та приносить конкретні результати. Президент провів 17 розмов з африканськими лідерами. Я здійснив перше в історії турне. Спецпредставник зараз в Африці. Пішла активна парламентська дипломатія. Наступного року плануємо першу велику конференцію «Україна-Африка». Стратегія нових горизонтів стосується не лише африканського континенту. Ми також робимо історію в Латинській Америці та Азії. Влітку президент Гватемали прибув з візитом до України. Перший латиноамериканський лідер за 12 років. Днями я став почесним гостем щорічної конференції гватемальських послів і виступив перед дипломатичним корпусом Гватемали на запрошення свого колеги Маріо Букаро Флореса. Вперше в історії, до речі, міністр закордонних справ України став почесним гостем конференції послів країни Латинської Америки. Виступ перед дипломатичним корпусом вважається у дипломатії виявом найвищої поваги. Цьогоріч ви побачите дуже важливі новини на втілення азійської стратегії, принципово новий рівень взаємодії України з регіоном. Я переконаний, що нова глобальна роль України, а ми цього року справді вийшли на новий рівень, здобули нову вагу України на міжнародній арені. Передбачає і нову, справді, глобальну зовнішню політику нашої держави. Тому ми продовжимо відкривати нові регіони та можливості. Замальовувати на мапі світу білі плями. У світ... Не повинно на мапі світу бути більше білих плям для України та українців. Вже не кажучи про те, що для справжньої ізоляції держави-терориста Росії – євроатлантичного простору недостатньо.
ми задушимо їх всюди, на кожному континенті та в кожному куточку світу. Ми зробимо все, щоб не залишити їм кисню ніде у світі. Тепер готовий відповісти на ваші запитання. Давайте перше тоді розвиток теми Африки якраз. BBC News Георгій Ерман питає, якими будуть наступні кроки української дипломатії в Африці і коли проходитиме конференція «Україна-Африка», в якому форматі, якщо це можна розповісти? Так, ми зараз з урахуванням мого візиту, мого турне і візитів спеціального представника України остаточно фіналізуємо концепцію цього заходу «Україна-Африка» для того, щоб зробити його максимально орієнтованим на результат в інтересах і України, і відповідних африканських країн. Захід будемо проводити, скажімо так, в першому кварталі наступного року, але в першій половині першого кварталу. Такий у нас план. Але це з таких великих подій. А паралельно наступні кроки будуть візити лідерів африканських до України, візити міністрів закордонних справ. Багато буде контактів, багато буде роботи для того, щоб дійсно, по суті, перезапустити українсько-африканські відносини. Суспільне, Артем Зябкін, чи планує пан міністр відновити турне країнами Африки, та чи задоволені МЗС роботою, що встигли провести за час турне? Я дуже задоволений поїздкою. По-перше, набагато краще ми самі почали розуміти нюанси африканської політики і ситуації, і можливості для України в Африці. По-друге, на очах буквально змінювалися погляди наших африканських колег на низку питань, тому що російська пропаганда працювала і працює в Африці доволі потужно. Турне я вже відновлювати не буду, я в Україні, і у мене зараз багато справ, які, власне, через які я і повернувся сюди. Це постійні збільшення кількості ракетних обстрілів України і обстрілів дронами. Тому турне ми не відновимо, але безумовно, що якщо було перше турне міністра, то обов'язково буде і друге турне міністра. І над його підготовкою ми почнемо працювати буквально вже незабаром. Уніан Віталій Саєнко, з огляду на усе більшу залученість Ірану у війну Росії проти України, чи змінюється позиція Ізраїлю щодо можливості надання допомоги Україні, зокрема з систем ППО «Залізний купол»? Непросте ваше запитання. Ми давно наполегливо закликаємо Ізраїль відкритися до співробітництва з Україною в сфері протиповітряної оборони. Не бачимо жодних об'єктивних причин, чому це не повинно відбуватися, але менше з тим це не відбувається. І Іран, ви знаєте, що Іран – це червона лінія для Ізраїлю. І після того, як Іран напряму, по суті, став співучасником злочину агресії проти України, я думаю, будь-хто в Ізраїлі, хто ще має якісь вагання щодо того, допомагати Україні чи не допомагати, він повинен ці вагання, по ідеї, повинні розвіятися. І ми будемо працювати над цим з нашими ізраїльськими партнерами. Якщо дійсно політика Ізраїлю полягає в послідовній протидії деструктивним діям Ірану, то настав час Ізраїлю відкрито стати на бік України. Ми давно говорили, що політика балансування в умовах російської агресії, політика так званої нейтральності в умовах в питанні надання практичної допомоги Україні, вона не сприяє досягненню миру. Лише рішуча підтримка України з боку партнерів може, чи не може, а точно призведе до перемоги України, до перемоги, до зупинення оцієї країни зла, якою є Російська Федерація і всі, хто їй допомагають. Зараз Іран реально
конкретною зброєю допомагає Україні, Російській Федерації. Сьогодні, от не без перебільшення, такі ж самі дрони, які знищують Україну, націлені на Ізраїль. І я думаю, що цим все сказано. І саме це має бути стартовою позицією для вироблення ізраїльської політики. Останнє питання «Укрінформ». ЄС на прохання деяких країн-членів хоче забрати докази про застосування іранських дронів в Росію. Які країни мають сумніви? І скільки, на вашу думку, може тривати процес збору доказів? Коли можна очікувати на відповідь ЄС щодо співучасті Ірану в злочинах в Росії? Дивіться, ми готові кожній країні ЄС, яка має сумніви щодо постачання Іраном дронів Російській Федерації, передати мішок доказів. От ми запитаємо колег в Європейському Союзі, хто саме має сумніви. Ми кожному передамо мішок доказів у вигляді уламків використаних Росією іранських дронів, хай вивчають. Я думаю, що це слідство завершиться дуже швидко. Тому не треба шукати приводи, щоб щось не робити. Це шлях до нових руйнувань і нових смертей. Для того, щоб зупинити руйнування, смерті і війну, загалом потрібно робити, потрібно діяти. І саме про це ми вчора говорили з міністрами закордонних справ Європейського Союзу. Дякую. Дякую на цьому все.